Для занятий скандинавской ходьбой должна быть спортивная форма. И если такая погода, кеды или тапки, моя футболочка, если тепло на улице, и палки, я купила их за 300 гривен. Заняття скандинавською ходьбою влаштовують в Ковалівському парку. Спочатку розминка. Тепер прискоримося. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Заняття відвідують 14 пенсіонерів. Валентині Поповій 76 років. Я пішла тому, що в мене, наприклад, рука не піднімалася. Для здоров'я це дуже добре, мені дуже подобається. Перед ходьбою інструкторка розповідає, як правильно ходити. Ідучи, обов'язково треба перекачуватися із п'ятки на носочок. Палиці мають ставати під 90 градусів. Це неправильно. Палиці мають ставати під 45 градусів, для того, щоб було зручно. Нога має йти в такий спосіб, як людина себе ходить, вільно. Тобто, перш ніж йти, треба спочатку опустити палички і відчути свій темп. Для скандинавської ходьби потрібні ось такі палиці. Вони саме беруть цю напругу, яка має бути, вона не на хребет йде, а саме на палиці, тому що задіюються всі види м'язів. Коли людина стоїть, у неї хребет підтримують м'язи, а так ми зосереджуємо свою увагу на руках, на ногах. І шия теж вона в тому стані знаходиться, що ми, скажімо, всім своїм тілом йдемо, а не лише якоюсь своєю частинкою. Роблю це для власного оздоровлення. По-перше, поліпшується дихальна система, легені працюють краще і всі органи дихання. Також працює краще серцево-судинна система. При скандинавській ходьбі знижується тиск, рівень цукру. Вона насамперед включає всі види м'язів, люди працюють всі види м'язів, виправляється хребет. По-друге, працює кардіонагрузки, які не заважають людям старшого віку. Заняття для пенсіонерів безкоштовні, каже їх ініціаторка Фаїна Познякова. Організували їх за гроші громадського бюджету. Ці кошти, вони спрямовані на послуги, які нам надає Центральноукраїнський державний педагогічний університет, вони зразу йдуть на рахунок нашого університету. І ми користуємося всіми послугами в університеті. Заняття триває майже півтори години. За цей час пенсіонери проходять 3 кілометри. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.